Мої вітання. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 10 липня. У студії працює Олександра Балух. Далі мої колеги розкажуть про таке. Ухвалені рішення. В Ужгороді відбулося засідання сесії міської ради. Коли ремонт? Жителі Мукачівського Стребичова нарікають на стан доріг у селі. Сміттєва проблема. Мукачівці закликають міську владу вирішити це питання. Минулої доби бойовики порушували перемир'я майже по усій лінії розмежування. 23 рази обстріляли позиції об'єднаних сил. Один український військовий отримав поранення. Про це йдеться у зведенні прес-центру об'єднаних сил. 9 липня обстановка в районі ООС залишалася контрольованою. Ворог вів вогонь із застосуванням озброєння БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, повідомили у прес-центрі. За уточненими даними розвідки, російські окупанти втратили одного бойовика. Росія – це агресор, а війну треба зупиняти посиленням санкцій проти Кремля, створенням сучасної обороноздатної армії в Україні та відновленням переговорів на вищому рівні в Будапештському форматі. Про це заявила лідер фракції «Батьківщина». Домовленості в Мінському та Нормандському форматах Юлія Тимошенко вважає нерезультативними, адже вони тривають 4 роки, але й так не вирішили питання повернення миру в Україну. Політик переконана, окрім усього, треба посилювати українську армію, адже, за її словами, понад 20 років її системно та планово роззброювали, а коли країну в системі обороноздатності довели до нуля, проти нас розпочали війну. І в продовження теми професійне обговорення нової Конституції України за ініціативи лідера «Батьківщини» Юлії Тимошенко вже розпочалося. Про це заявив народний депутат від фракції «Батьківщина» Олексій Рябчин. Він нагадав, що 15 червня на презентації нового курсу України в Києві Юлія Тимошенко озвучила думки щодо її бачення нової концепції основного закону України, робота над яким велася останні роки. Далі цитата. Наразі відбуваються фахові обговорення положень нової Конституції, тобто нового суспільного договору. До цих обговорень залучено понад 80 науковців, фахівців та представників громадянського суспільства, розповів політик. Олексій Рябчин наголосив, що це будуть не точкові зміни до основного закону, а цілісний проект нового суспільного договору, нової Конституції, який за згодою учасників дискусії повинен бути прийнятий на референдумі. Як працюють в парламенті депутати-мажоритарники Закарпаття? Саме на таку тему дискутували сьогодні, 10 липня, в Ужгородському прес-клубі. Під час заходу представник громадянської мережі «Опора» презентував результати аналізу активності роботи народних депутатів, обраних від мажоритарних округів області в першому півріччі 2018 року. Результати аналізу активності закарпатських народних депутатів, обраних до парламенту за мажоритарною системою, представник громадянської мережі «Опора» розпочав із реєстрації 5 народними обранцями краю законопроєктів за перше півріччя поточного року. Якщо подивитися, то Роберт Горват в 2018 році вже зареєстрував більше законопроєктів, ніж за цілий 2017 рік. Це 21 законопроєкт, на відміну від 20 в попередньому році. Віктор Белога зареєстрував 2 законопроєкти. І Василь Петьовка так само в цьому році вже зареєстрував 15 законопроєктів, що більше, ніж у минулому році. Багато законопроєктів закарпатські нардепи подавали спільно. Тут аналітики звертають увагу на народних депутатів Василя Петьовку та Роберта Горвата, у яких наразі 12 спільних законопроєктів. Схожа картина і стосовно депутатських запитів, у яких так само серед мажоритарників лідирують Роберт Горват та Василь Петьовка. Закарпатські народні обранці подали 30 депутатських запитів за цей період. Між ними є частина спільно поданих закарпатськими мажоритарниками. Найбільше запитів були направлені до Кабінету міністрів, профільних міністерств та органів місцевого самоврядування. Левова частка з них стосувалась проблематики місцевого рівня, тобто Закарпатської області. Що ж до відвідуваності та голосування депутатів у парламенті, то тут статистика в кожного різниця. Потрібно наголосити на тому, що ці дані загальні і не відносяться до особистих. Якщо усереднено додати результати закарпатських депутатів, коли вони були відсутні або не голосували, то в середньому ми маємо ситуацію, коли 74% питань голосувалися фактично без закарпатських мажоритарників у Верховній Раді України. 74% питань наші депутати не сказали, як вони ще до них відносяться. Заключною частиною презентації стала робота в комітетах. Тут результати не надто різняться від попередніх. Серед депутатів-мажоритарників, які найбільше відвідували засідання своїх комітетів, то й тут лідерство тримають згадані народні депутати.
На честь військовослужбовців 128-ї бригади, які загинули на Рівненському полігоні, в Ужгороді назвуть вулиці. Про це перед засіданням сесії міської ради повідомив міський голова Богдан Андрієв. Окрім цього, депутати ухвалили низку рішень, що стосуються фінансових та земельних питань. Більше про це у сюжеті моїх колег. Знищення пам'яток під виглядом реставрації та будівництво в історичному центрі – питання, які постійно хвилюють ужгородців. Через це час від часу виникають пропозиції повністю заборонити такі роботи. Проєкт рішення, який сьогодні запропонували до розгляду депутатам міськради, пропонував тимчасово припинити видачу містобудівних умов та обмежень забудови земельних ділянок незалежно від форми власності у межах історичного ареалу Ужгорода. Однак така пропозиція суперечить законодавству. Я розумію тих депутатів, бо у нас, ви бачите, що твориться в місті. Буває так, що люди самовільно розпочинають якісь певні будівництва, проводять реконструкції, міняють заміну вікон, покрівлі дахів на історичних пам'ятках або в охороні історичного ареалу. Я підтримував би дане питання, але воно порушує законодавство, бо обмежує інших людей в реконструкції, в реставрації, в будівництві. Після того, як Олег Боршовський та начальник відділу правового забезпечення Віталій Пек розвучили аргументи проти мораторію, депутати проголосували ще раз. З другої спроби проект зняли з розгляду. Цей проект приймати не можна, тому що це, скоріше за все, один з наших колег був зробити як, можливо, піар-хід, чи хотів щось там продемонструвати, якісь там, не знаю, своє знання в напрямку архітектури, але так, власне, мораторій ми не можемо юридично, тому що ми тоді обмежимо права мешканців, які мають, наприклад, житло чи хочуть провести реконструкцію власних житлових чи нежитлових приміщень, ну, в історичній частині міста. Це все можна робити в рамках діючого законодавства, якщо дозволяють архітектурно-будівельні норми. За більшість питань на засіданні сесії голосували без обговорень. Серед них – прийняття медичної субвенції, збільшення розміру ставок земельного податку та податку на нерухоме майно. Затвердження плану дій сталого енергетичного розвитку і клімату. Крім того, міський голова повідомив кілька новин. Зокрема, про те, що на капітальний ремонт набережної Незалежності уряд виділив 21 мільйон гривень. Ця велодоріжка буде простягнутися від пішохідного моста до моста Масарика. Значить, це передбачається заміна асфальтного покриття на проїжджій частині, заміна тротуарної бруківки, встановлення нових лавець, нових урн для сміття і нового освітлення на цій ділянці. Також Богдан Андрієв повідомив, нові вулиці в Ужгороді назвуть на честь військовослужбовців 128-ї бригади, які загинули на Рівненському полігоні – Валерія Тихановського та Дмитра Власова. Обом військовослужбовцям встановлять і меморіальні дошки на будинках, де вони жили, або на школах, де вчилися. На дорозі Виноградово-Вилок ускладнено рух через капітальний ремонт. Уже близько кілометра автошляху заасфальтовано. Від селища Вилок до залізничного переїзду у напрямку Виноградова. Наразі дорожники вже просунулися до села Підвиноградово. Там спеціальна техніка здирає старий асфальт. Вартість поточного середнього ремонту дороги М-23 Берегово-Виноградів-Велика Купання склала 640 мільйонів гривень. Нагадаємо, до прем'єра Гройсмана звернулися народні депутати Валерій Лунченко, Василь Петьовка та Роберт Горват, аби вирішити питання фінансування ремонтних робіт цієї дороги. Уряд відреагував, наразі роботи тривають. Коли продовжать ремонт дороги Мукачево-Чоп? Із таким питанням жителі села Стребичово завітали до голови Мукачевської РДА. Люди кажуть, не могли натішитись, коли почули, що цей автошлях нарешті відремонтують. Однак дорожники чомусь зупинилися на півшляху. Тему продовжить Світлана Комлєва. В Європі такого недопустимо. Ви знаєте, що бися в Європі стало, бо я в літну яму. Мені би заплатили страховку той, не заплатять нікого, нічого. Це страшно, це щось просто, це ще дурниця колесяк. А коли вода, яму то не видно, як їхати. Пан Юрій нещодавно повернувся з Чехії. Каже, дороги європейські та українські не порівняти. А у рідному селі бездоріжжя стало просто катастрофічним. Ужас! Дивіться! Куди це? Це кусок дороги, який не можеш зробити. І це не якась вуличка, де я вас завезу в просту вуличку, а це головна дорога. Це дорога Мукачево-Чоп. Їздити цим автошляхом ризикують не всі. Місцеві кажуть, треба бути справжнім професіоналом, щоб вміти маневрувати між вибоїнами.
я навіть сама не ризикую їхати з дитиною по цій дорозі. Я також водій, але я не ризикую. Просто я настільки... Тут опит не можна набрати. Тут просто дорогу треба зробити. Покриття тут не просто жахливе. Дорогу вже можна дійсно назвати аварійною, каже голова села. Бачите, зараз машини проїжджають, машина їде на першій скорості, колеса б'ються і ремонту не підлягають, тому що дорога, взагалі дороги немає, страшніша дорога. Люди обурюються і грозять перекриттям вулиць. Ми б не хотіли допустити до цього. Ремонтувати автошлях Мукачево-Чоп почали не так давно. Тоді місцеві не могли натішитись. Тиждень тому техніка працювала при виїзді села Велика Добронь. Згідно плану капітального ремонту дороги М-24, асфальтобетонне покриття мали прокласти ще в селах Чумунин, Стребічово, Ключарки та району Паланок у Мукачеві. Ремонт був розрахований на 2 роки, однак роботи раптово припинили біля села Чумунин і навіть забрали звідти техніку. Щоб з'ясувати причину, чому ремонт зупинився, місцеві прийшли до голови Мукачевської РДА. Вулиця стратегічного значення, у нас є рампа, де приїжджаються воєнні, атошники, так що вулиця стратегічного значення. Почали робити, ми інтересуємося, вже, чому не ні, вже в Баркасові. Тут раз в п'ятницю ми чуємо, що вся техніка забрана, на півдороги лишилося, і ми знову лишилися із тою поганою, вкрай поганою. То каже Іван Іванович, там погана дорога. Я говорю, взагалі ж там взагалі нема дороги. Стан дороги є катастрофічно небезпечним для життя людей і всіх користувачів шляхопроводу, якщо його можна ще таким назвати. Райони, державні адміністрації взяли на себе районні дороги, ще раз наголошу, обласні дороги і державні дороги не відносяться до нас, і ми ніяким чином не маємо впливу на якісь фірми, які ремонтують ці дороги, чи на розподіл грошей, які йдуть на ці дороги. За словами голови районної адміністрації, на місцевому рівні це питання не вирішити, однак є варіанти, як принаймні знизити соціальну напругу. Якщо навіть не вистачає грошей, бо, наскільки мені відомо, дорога йде, ремонт стоїть 18-19 рік, тобто на 2 роки, ну немає в державі стільки грошей, щоб зробити всі дороги одночасно. Я просив, я казав, що стан дороги безпосередньо через село Стребічово дуже незадовільний. Ну, не вистачає грошей, то будь ласка, хоча б запустіть техніку, яка зрівняє, яка, можливо, хоча б зріже верхній шар, для того, щоб було ровне покриття, а там далі вже плануйте. Голова РДА порадив активістам написати колективне звернення до обласних чиновників та служби автомобільних доріг. Тож, якою буде відповідь, повідомимо у наступних випусках. В «Укрзалізниці» назвали терміни запуску рейсу з Мукачева у Будапешт. Як повідомив голова підприємства Євген Кравцов, компанія почала роботи з будівництва 40 кілометрів колії європейського стандарту, і перший рейс заплановано на серпень. Із його слів, українська залізниця не експлуатує потяги для європейських колій, тому використає угорські поїзди. Окрім цього, держпідприємство додатково збудує нову платформу довжиною 120 метрів, яка прийматиме угорський рухомий склад. Вчасна виплата зарплати освітянам та медикам Закарпаття у 2018-му знову під загрозою. Виділених грошей із держбюджету на освіту та охорону здоров'я знову не вистачає. В області дефіцит освітньої субвенції сягає 31 мільйон 600 тисяч гривень, а медичної – 79 мільйонів 200 тисяч. За попередніми розрахунками, додаткова потреба в коштах освітньої субвенції для забезпечення виплати заробітної плати педагогічним працівникам в області складає майже 32 мільйони. Незважаючи на спрямування залишків освітньої субвенції та коштів місцевих бюджетів, дефіцит є в Ужгороді, Хусті, Берегові, Чопі, Віршевській та Баранинській ОТГ. Медична субвенція, у свою чергу, виділяється з державного бюджету на оплату поточних видатків, окрім видатків на оплату комунальних послуг та енергоносіїв. Наразі практично у всіх районах області є потреба в коштах на оплату праці медичних працівників, окрім Свалявського та Ужгородського районів. На Закарпатті з 10 липня розпочалася контрольна перевірка цивільного захисту. Триватиме вона до 15 липня. На зустрічі з комісією зібралися усі державні структури у сфері безпеки. Поліцейські, прикордонники, водники та керівники департаментів Закарпатської ОДА. Була на заході моя колега, тому далі детальніше.
Відсьогодні і весь тиждень на Закарпатті триватиме контрольна перевірка цивільного захисту населення та техногенної і пожежної безпеки. У складі комісії фахівці з інших областей України. Головою є перший заступник голови ДСНС України Олег Мальчуцький. Наше завдання з вами, як людей, які займаються реалізацією державної політики в сфері цивільного захисту, це підтримання всіх формувань, сил, засобів, органів управління в постійній готовності до реагування на надзвичайні ситуації. Перевірятимуть Ужгород, Свалявщину, Полянську ОТГ, особливо уважно Перечинщину. Торік під час комплексної перевірки район отримав оцінку незадовільно. Отримання термінів усунення недоліків, визначених у акті плану усунення недоліків, роботу щодо створення відповідної ланки територіальної підсистеми, організація виконання вимог законів, інших нормативних правових актів, які були недоліки, по яким були виявлені під час роботи комісії в минулому році. Також члени комісії ознайомляться з діяльністю Перечинської міської об'єднаної територіальної громади міста Перечин. Під пильне око комісії підпадає документація та професійно-технічна підготовка відпрацювання умовної надзвичайної ситуації. Районів, які не потрапили до списку, перевірять документи. Секретар комісії Сергій Суслов зазначає, усього по Закарпаттю близько півсотні пунктів, які область мала б усунути. Це і створення підрозділень при адміністраціях по вопросам гражданской защиты, которые предусмотрены кодексом, и вот как глава комиссии сегодня сказал о том, что в четырех районах практически эти подразделения не созданы, что создает проблему и планирования, и организации, значит, ликвидации чрезвычайных ситуаций, средств защиты, значит, противопожарные мероприятия, там и финансирование. Фінансування важливе для Закарпаття, для протипаводкової програми, каже Василь Манівчук. Не секрет, що ця проблема для нашого краю досі актуальна, а ми маємо ще й високі ризики утворення лавин, сувів та селів. Тому система оповіщення має якісно працювати, а органи місцевого самоврядування знати, як діяти в таких ситуаціях. Цього року передбачено для краю 150 мільйонів, але всієї суми область не отримала. Паводки були, але вони проходили, ну, скажімо, з мінімальними втратами для, в першу чергу, економіки. Механізми є, в світі напрацьовані, звичайно, це засоби, знову ж таки, лінійні споруди, це дамбові, це, можливо, навіть більше необхідно все-таки говорити про гірські ємності. Більше того, наразі триває робота над зміною до Кодексу цивільного захисту. Зі слів Олега Мальчуцького, зміни будуть суттєві, які мають сприяти ефективнішій роботі єдиної державної системи цивільного захисту. Документ на етапі погодження і цього року вже буде винесений на розгляд депутатам Верховної Ради. Пропозиції напрацювали, в тому числі і з вашої території, з Закарпатської області. Ви погоджували також цей законопроект. Там на 130 сторінок змін, тобто кодекс практично буде зовсім, ну, я не скажу, що зовсім другий, але дуже багато змін. Підведення підсумків за результатами відбуватиметься вже наступного тижня. Перед нарадою із представниками усіх структурних підрозділів краю та департаментів Закарпатської ОДА Олег Мальчуцький зустрівся з головою адміністрації Геннадієм Москалем. Вони обговорили виділення коштів для області з резервного фонду держбюджету на ліквідацію наслідків градобою 12-13 червня, яке отримало статус надзвичайної ситуації регіонального рівня. У Закарпатській облдержадміністрації новий заступник голови. Геннадій Москаль підписав розпорядження про призначення на посаду заступника голови ОДА Ярослава Галаса. Він куруватиме гуманітарний блок. Нагадаємо, Ярослав Галас – кандидат філологічних наук зі спеціальності «Українська мова». Тривалий час працював власним кореспондентом всеукраїнських видань по Закарпатській області. Із жовтня 2014 до липня 2015 – директор департаменту масових комунікацій Луганської обласної військово-цивільної адміністрації. До цього часу із серпня 2015 року очолював департамент інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Закарпатської ОДА. Судові розгляди у справі вбивства Михайла Глеба тривають. Наразі вже допитали потерпілу та почали розглядати письмові докази. Минуле засідання було перенесене через брак часу, тому вчора продовжили досліджувати свідчення. Чи знайшли слідчі та прокуратура аргументи, що доводять вину обвинуваченого Бішка, дізнавалися мої колеги.
Вчора відбувся черговий судовий розгляд у справі вбивства Михайла Глеби. На попередньому слуханні за раніше встановленим судовим порядком почали розглядати наявні письмові, речові докази та відеоматеріали. Минуле засідання через брак часу було перенесено, тому зараз продовжили досліджувати письмові докази. Бішко Едгар Андрійович, період часу, до якого відноситься інкримінований діяння психічним захворюванням, не страждав і не страждає ним по теперішній час. Період часу, що відноситься до інкримінованого діяння, міг розуміти значення своїх дій та керувати ними. Застосування примусових заходів медичного характеру не потребує. Може постати перед судом, слідством та судом. Це говорить про те, що особа є осудною, а тому з цього будемо відталкуватися. Найбільш цікавими доказами стали експертизи, які ймовірно доводять, що підозрюваний Бішко все ж таки вбив 27-річного юнака. Таких експертиз було дві. Перша – висновок експерта стосовно автомобільного килимка, який був вилучений з дозволу власника машини, таксиста, який 5 січня вночі підвозив підозрюваного. Генетичні ознаки слідів крові, виявлених на автомобільному килимку, об'єкт номер 1-4, збігаються між собою та збігаються з генетичними ознаками зразка крові Глеба Михайла 90-го року і не збігаються з генетичними ознаками зразка букітельного епітелію Бішко Едгара. Сторона захисту обвинуваченого з належністю та допустимістю доказу не погоджується. Аргументують таку позицію тим, що це таксі і килимок був вилучений через 5 днів після вбивства. Тобто за ці дні до авто могла сісти інша людина, ймовірно, вбивця. У мене є сумніви щодо того, що сторона обвинувачення могла сфабрикувати і нанести таким чином на тіло кров. Наступний доказ, що підтверджує вину підозрюваного – експертиза піднюхтювого вмісту. Генетичні ознаки слідів крові та клітин, виявлених у піднюхтівому вмісті правої і лівої рук підозрюваного Бішко, є змішаними, збігаються між собою і містять генетичні ознаки трупа Глеби – об'єкт номер 1 та підозрюваного Бішко – об'єкт номер 2. Оцей висновок вказує на те, що в зрізах піднігтєвих пластин обвинуваченого виявлено генетичні ознаки клітин померлого Глеби. В той же час і його також само. Адвокат обвинуваченого вважає і цей доказ недопустимим. Зроблені зрізи у 8 фаланги ймовних записів. Як вони упаковувалися? Присутності кого вони упаковувалися? Де протокол? Недопустимий з приводу того, що неправильно було зроблено зрізи? Звичайно. Це зауваження, в мене є любима така фраза, це є тактика захисту. Безпосередньо. Ну, я навмисно суддю попросив дослідити цілісність конвертів, які прийшли експерту, щоб суд дослідив, суд прочитав, щоб всі прекрасно чули, чи ці конверти є цілісні, чи ці конверти є запаковані, і що знаходилось в конвертах, коли прийшло експерту. Суд дослідив і чітко зауважив, що конверти цілісні, без пошкоджень, і в конвертах знаходилися біологічні сліди. Закінчили судовий розгляд, дослідивши всі письмові докази. Як на мене особисто, більш ніж достатньо. Ну, ми сьогодні всі чули, да, дослідили дві основні експертизи, які були. Це вміст піднюхтьових біологічних слідів підозрюваного Бішко. Є позитивним результат, тобто у нього під нігтями є кров вбитого. Інший доказ – це є кров у коврику машини свідка головного. Далі ми будемо досліджувати відеозаписи, які ми вже досліджували на стадії досудового розслідування, де свідки всі чітко впізнавали безпосередньо Бішка. По походці на набережні, по походці по вулиці Довговича, біля будинку так само. І вже на 27 липня на 9:00 призначили наступний розгляд у судовому залі. Купа побутових відходів поруч із контейнерами для сміття. Жителі Першотравневої набережної скаржаться, вже 3 тижні ніхто не прибирає стихійне сміттєзвалище, яке утворилось біля їхніх будинків та дитячого садочка. Люди кажуть, муніципальна поліція на такі явища реагує слабо, тож коли приберуть це звалище, дивіться далі. Гілки дерев, старі меблі, автомобільні шини – все це можна побачити прямо біля контейнерів для сміття. Жителі вулиці Першотравнева набережна скаржаться – це звалище утворилось кілька тижнів тому. Та чомусь реакції організації, яка відповідає за вивоз побутових відходів, жодної. Ужас тихий. Той садик, той діти прийдуть із машинами, відкись, вигрузять мусор, розвернуться і підуть. А той така вони ще, я не знаю, як це само ж, санітарія така, той діточки грають, позирайте, що це робить. Прямо навпроти цього звалища – дитячий садок. Купу неприбраного сміття від дитячого закладу відділяє лише пішохідна доріжка.
От бачимо, ми наблюдаємо багато мусора, який вже третю неділю не вивозиться. Контейнери вивозяться, але працює справно, а ця куча стоїть вже третій тиждень. По факту має реагувати, в першу чергу, муніципальна поліція має на такі стихійні ці реагувати. А так, думаю, що всі комунальні служби разом. Місцеві вже звертались до муніципалів. Там пообіцяли розібратись, однак, як то кажуть, віз і досі тут. Тож телефонуємо у службу швидкого реагування муніципальної поліції. Два тижні це стихійне сміттєзвалище, люди кажуть, що ніхто не прибирає, не вирішується це питання. Ми сьогодні там були, ми це все сфотографували, ми склали припис, і якщо вони сьогодні це не заберуть, то там буде на них протокол складений. На припис на кого ви склали? На кого ви припис склали? На АВЕ. Вони мають біля території свого майданчика прибирати. Протягом дня фірму, що займається вивозом твердих побутових відходів, зобов'язали прибрати сміття. Інакше їм світять штрафні санкції. Тим часом свідомі мукачівці пояснюють причину, чому хтось вирішує позбутись непотребу, викидаючи його просто неба. Треба би міській владі більше, як кажуть, увагу звертати на приватний сектор, тому що багато не заключено договорів на вивоз мусора з АВЕ. Відповідно, виходить, приватникам нікуди викинути мусор. Далі, згідно правил благоустрою, спалювати на городах не може, тому що ми забруднюємо екологію, забруднюємо місто. І виходить, що людям нікуди дівати мусор, договори не заключають і викидають, отак звозять вечорами по мусорникам. А муніципальна поліція слабо реагує, слабо робить обход. Тож очистити територію від непотребу відповідальна фірма повинна протягом нинішнього дня. Та чи виконують вони свої зобов'язання, обов'язково перевіримо. На об'їзній в Ужгороді гасили пожежу у вантажівці, що перевозила деревне вугілля. Для ліквідації загоряння на місці працювало 2 одиниці техніки та 9 чоловік особового складу. Причини наразі встановлюють. На Берегівщині у нетверезого водія-порушника знайшли метамфетамін та марихуану. 28-річний житель Іршавщини пояснив, що ці речовини зберігав для власного вживання. За фактом незаконного зберігання наркотиків слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України. Усе вилучене. Відправили на експертизу, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. На пункті пропуску Лужанка затримали двох водіїв, що приховано везли сигарети в тайниках. У баку автівки Audi 80 працівники митниці виявили 390 пачок сигарет вітчизняного виробництва з акцизними марками України. В іншого правопорушника знайшли 330 пачок сигарет. Таким чином громадяни вчинили дії, спрямовані на переміщення товарів через митний кордон України з приховуванням від митного контролю, що має ознаки порушення правил, передбачених частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Щодо громадян складено протоколи про тютюнові вироби загальною вартістю майже 20 тисяч гривень, а два автомобілі загальною вартістю майже 75 тисяч гривень вилучили, повідомили в головному управлінні ДФС у Закарпатській області. До 2030 року усі стоянки та парковки в Україні обладнають зарядними станціями для електромобілів. Про це повідомив заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Лев Парцхаладзе. Відзначається, що у відомстві зараз обговорюють нову державну будівельну норму. В історичних та старих кварталах теж будуватимуть місця з електрозарядками. Парцхаладзе розповів, що існують технології будівництва парковок і під існуючими будівлями, однак вони дуже дорогі. До слова, раніше повідомлялося, що електромобілі можуть стати дешевшими за автомобілі із двигуном внутрішнього згоряння до 2025 року. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у часі середи, дізнаєтеся далі. Сміттєва проблема. Невеликий лісок посеред Мукачева завалений сміттям. Ухвалені рішення в Іршавській районній раді, відбулося засідання сесії. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся з нами та довіряєте. У студії працював Олександра Балух. До завтра.